готова працювати для вас разом із народними депутатами. Іван Спориш, який представляє позицію фракції Блоку Петра Порошенка, Руслан Сидорович, народний депутат від фракції «Самопоміч». Панове, вітаю вас у нашому ефірі. Ви є на всіх засіданнях, ви слухаєте усі правки. Я нагадаю, що на сьогодні ви зупинилися на 271-й, власне, з неї розпочнете. Як ви задоволені, як триває процес над мовним законопроектом? І наскільки сьогодні, от виходячи із цих майже 300 правок, змінена робота над документом? Чи я задоволений? Однозначно, що ні. Поясню чому. Тому що по факту ми бачимо фактично тролінг такий зі сторони депутатів опозиційного блоку. Фактично вони використовують можливість зачитування своїх поправок як спосіб торпедувати закон і розганяти істерику на прокремлівських ЗМІ, і це ж використовують безпосередньо і російським мас-медіа. Вийти з цього тролінгу неможливо, замкнути коло. А я от тут хочу сказати, що я не зовсім з цим погоджуюся. Значить, я як заступник керівника фракції дав доручення нашим юристам проаналізувати питання по регламенту. І я розглядаю можливість подачі скарги на дії окремих депутатів опозиційного блоку в частині притягнення їх до відповідальності за порушення правил депутатської етики. Річ у тому, що не можна використовувати опцію оголошення поправок, де маніпулюється, де депутати говорять, зачитують речі, які не містяться в їхніх поправках, де вони використовують час для зачитування поправки для тролінгу самої ідеї закону, для тролінгу речей, які взагалі не мають жодного відношення до закону. І в такому випадку, можливо, навіть є ймовірність розглядати це питання як притягнення такого депутата до відповідальності в частині навіть позбавлення його права брати участі в певній кількості пленарних засідань. Пане Руслан, і це можна вирішити от буквально протягом розгляду цього мовного законопроекту? А чому ж ні? Такі речі розглядає регламентний комітет, і регламентний комітет розглядає питання можливості притягнення депутатів до відповідальності. Тому що в мене особисто, як в депутата, як громадянина, як в людини, в мене просто терпець уривається слухати оці всі речі. В мене просто нерви не витримують. І тому в даному випадку я ще маю одне застереження. Я маю прохання і до головуючих, до президії Верховної Ради так само не піддаватися на провокації. І до депутатів, які є за закон. Тому що іде постійна перманентна провокація з тим, щоб викликати зворотню реакцію, і з тим, щоб в тому числі зробити картинку і затягнути розгляд. Поряд з тим, мене так само... А давайте запитаємо вашого колегу, пана Івана, власне... Я підтримую Руслана Сидоровича, тому що дійсно, це дійсно так воно є. Може, але з другої сторони, дійсно бачимо таку істерику. Боже, яку істерику закатали опозиційний блок. Ми бачимо засоби масової інформації із Росії, як вони дивляться, не хочуть, вроді, народ України державної мови, там таке інше, на державному рівні прийняти. Але вони, бачите, таке силою заставляють інші. Причому їхні застереження, навколо крутяться питання мови нацменшини, власне, оцих контролюючих органів, які начебто там будуть чуть ли не сажати за грати. І вони стараються кожну дірочку влізти, кожну поправку зачитати, щоб спеціально затягнути. От ми бачимо, що ця істерика є. Але, мабуть, народ України це прекрасно розуміє, тому що від кого це? Від партії регіонів, це ж, давайте так скажемо, від опозиційного блоку, від «За життя». От мені вони всі разом, мабуть, вони є разом, вони були разом і є разом, але вони ж роблять все, щоб це все зробити і показати цю картинку для Росії. І це наша біда. Але я думаю, що все буде добре, приймемо закон про мову, і, мабуть, дуже б хотілося, щоб на слідуючий тиждень, як би там не було, щоб на пленарний тиждень, щоб все-таки би в четвер прийняли обов'язково цей закон. Стосовно істерики, певна істерика і звинувачення були під час вчорашнього засідання тимчасової слідчої комісії щодо корупції в «Укроборонпром». Тобто кожна із представників правоохоронних відомств звинувачувала, буцімто перекладала звинувачення відповідальності з однієї структури на іншу. Найбільше було, звичайно, претензій до НАБУ. Так чи інакше, чого очікувати, пане Руслане, чи побачите ми конкретний результат конкретних людей, які можуть бути покарані? Давайте спробуємо відділити просу від пологи. Питання перше. Чи мають бути в даному корупційному скандалі притягнуті особи до відповідальності? Однозначно, що так. Тому що навіть президент вже визнав, що
порушення були, і винні повинні бути притягнуті до відповідальності. І тут не має бути жодних недоторканих корів, включно із депутатами, із президентом, із міністрами, із ким завгодно. Перед законом мають бути всі абсолютно повністю рівні. Проте зрозуміло, що це не є швидкий процес, і тут є розподіл відповідальності, тому що десь є зона відповідальності Служби безпеки України, десь є зона відповідальності Генеральної прокуратури України, десь є зона відповідальності антикорупційних органів, це є НАБУ і САП. Нещодавно порівняно створений ДБР, який не був залучений до цього скандалу, можливо, і тому залишається досі таким незалежним, так? Але очевидно, що зараз вони будуть всередині, але це питання притягнення до відповідальності, яке повинно статися, але ми всі розуміємо, що не буде швидким. Я сподіваюся, єдине, що з закінченням президентської виборчої кампанії градус дискусії не спаде, громадськість буде далі контролювати, і ніхто ні з народних депутатів, ні з тих журналістів, ні з громадськості, громадських активістів не припинить цього моніторингу. Але є другий важливий момент. Ми повинні боротися не лише з наслідками, ми повинні боротися з причинами. «Самопоміч» ще кілька років назад говорила: прозорий оборонний бюджет і цивільний контроль над армією, якщо ми йдемо до НАТО. І президент вже на кінець дослухався до цих речей і теж сказав, має бути встановлений цивільний контроль. І я сподіваюся, що наше скликання до завершення своєї роботи, до осені, зможе прийняти ці зміни до законодавства, де встановити цивільний контроль над армією і встановити прозорість оборонних закупівель. Тому що там, де є прозорість, нема корупції. Пане Іване, роль ТСК у цьому процесі, у цьому розслідуванні, адже дехто з експертів, з політологів зазначали на тому, що без камер би зробили більше. Ви знаєте, я б не сказав би, що більше. Все-таки роль є в цьому, тому що вчора дуже піднята все-таки засідання ТСК, де дуже гарно вів Іван Вінник, де він дійсно розкладався по полкам. Мабуть, на жодному засіданні ТСК не було скільки силових структур, НАБУ, САП, ФБР, ну всі. Тому що дійсно це питання, яке сьогодні підняте, і воно є справедливо. І вчора ми вже зрозуміли, що тут вже звинувачення в сторону президента. Я рахую, що вони не потрібні. Чому? Тому що на кінець ми побачили правду, що робилося, що це 2 роки йде вже розслідування, що до цього розслідування ніхто, вибачте, але дуже мало придали значення, особливо НАБУ. І якби це дійсно НАБУ було і працювало на протязі цих 1.5-2 років, ми вже сьогодні не мали цього. Це раз. І по-друге, я думаю, що от цей злив інформації, який прийшов журналістам, я думаю, він не зашкодить нікому. Але разом з тим він також дав якийсь поштовх для того, щоб це, ну, придати цьому значення. І мені здається, що сьогодні знову ж ТСК буде засідати. І я думаю, що це продовжить. Вчора тільки таке були попередні засідання. І сьогодні, я думаю, вже буде конкретно розпреділення, хто за що відповідає, хто яку частину повинен слідство проводити, щоб все-таки ми добилися правди. Я рахую і правильно підтримую Руслана, що повинен той, хто винен, сісти в тюрму. І це буде на контролі. Саме головне, що після от вчорашнього ТСК, після того, що придано дуже великого значення, повинні сидіти при тому по заслугам. Пане Руслане, а от з приводу самої цієї структури «Укроборонпрому», вона свого часу була створена при Януковичу. Абсолютно. От, власне, сьогодні стоїть питання, наскільки вона потрібна чи ні? От у вашому питанні зашита відповідь. Для чого Янукович створив свого часу «Укроборонпром»? Саме для того, щоб закрити усі закупівлі, щоб ні суспільство, ні громадськість, ні парламент, ніхто, окрім лише там наближених довірених осіб, не могли бути в курсі тих всіх речей, які там робляться. Чим більш закритіша структура, тим більше є завжди імовірність, що там будуть зловживання. Ну подивіться, Америка, яка має один з найбільших, найбільший оборонний бюджет, ті, хто найбільше витрачають кошти, країна, яка має свої бази по цілому світу, вона має прозорий оборонний бюджет. Так, є певні сектори, там інноваційні закупівлі, там особливо секретні, які, звичайно, залишаються затаємно. Але Міністерство оборони повинно вести закупівлі напряму у виробника. Буквально у вас два речення мусимо завершити. Я скажу, що дійсно, і ми вчора почули правду, що 10 років дерибанилася наша армія, розпродувалося все, що можна і не можна. Це наша біда. Тому я думаю, що ми повинні також вернутися до тих часів, до того, слідство повинно все-таки вернути всі ці дерибани нашої армії,
продажі. Ми навіть вчора почули, що комплекс, військовий комплекс, який там продали за 2,5 мільйони, перепродали за 20 мільйонів доларів. Оце корупція, це дійсно була в той час корупція. Дякую, панове, за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися у прямому ефірі з кулуарів Верховної Ради України. Іван Спориш, народний депутат від БПП, Руслан Сидорович, народний депутат, який представляє позицію фракції «Самопоміч». Сашко, передаю тобі слово.